Питання контрнаступу. І перше питання, мабуть, від наших глядачів. Навіщо ви про це говорите? В принципі, логіка у цьому запитанні є. І цікавить інформація про те, що саме про цей новий контрнаступ загорив Олександр Павлюк, це командувач сухопутних військ ЗСУ. На вашу думку, для чого це було зроблено? Тобто ми граємося в інформаційну війну, ми оголошуємо якісь умовні свої плани, ми залякуємо супротивника, ми готуємо суспільство. Для чого це робиться і що можна уявити під новим контрнаступом, враховуючи те, що тема це тригерна і для суспільства українського, і для українських військових? Для того, щоб розуміти, що і як відбувається. Питання про контрнаступ – це на подальшу стратегію. У нас немає сил зараз на те, щоб здійснити стратегічну оборонну операцію. А характеристикою є те, що ворог наступає. І тому президент там в минулому році в цьому говорив про контрнаступальні дії, але все це тільки в умовах і про план Б, яким, де цей план Б. Де цей план Б фактично може бути реалізований тільки при наявності відповідних ресурсів до реалізації плана Б. Генштаб може за декілька днів нарисувати будь-який план. Але робочий план це тільки тоді буде, якщо він на об'єктивних обставинах, тобто на резервах. У нас не вистачає резервів зараз на поточні справи. Але оборона, яка зараз організується, і стабілізація, за яку ми боремося, вона повинна бути активна. І це залежить від, скажімо, досвіду і можливості керівництва ведення цієї оборони і ресурси, які забезпечують цю оборону. Тому ми зосереджуємося на оборонних діях, але ми пам'ятаємо в цілому, що ми будемо боротися за деокупацію наших земель, це стратегічно. Але це, ми з вами обговорили задачі стратегічної оборонної операції. Перше – зупинити, друге – знищити якомога більше сил ворога. Але третє – є накопичення сил і для організації оборони. Але якщо ми зберемо, а як ми можемо зберегти? По тому, що від нас залежить, по, наприклад, особовому складу і поповнення цим особовим складом бригад, які не укомплектовані на фронті. Так от, це треба мобілізацію було ще в минулому році проводити, а вона в цьому році не реалізується, на жаль, як ми хочемо швидко. Так от, акумулювання цих сил для того, щоб оцінити. Нам їх вистачає з таким ворогом організовувати оборону, ще буде більше. А от коли буде більше резерв набрано, тоді можна буде говорити про контрнаступальні дії. Зрозуміло. Ще одне питання стосовно масованих ракетних обстрілів України залишилося в мене. Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, ми бачимо, що періодичність зменшилась. Це не може не радувати, слава Богу, більше українців залишиться живими і здоровими. Питання, чому вона зменшилась? І чи є сенс боятися того, що наступний удар буде більш масовим? Тобто останні рази там 40-50 ракет, це не те, що було минулого року, де було від 60 там і до 120. Розуміємо, що, мабуть, потенціал все-таки у Росії зменшується. І, звісно, це не те, що нам говорили раніше, на початку війни, що там ракет залишилося буквально на 1-2-3 обстріли. Але яка тенденція? Росія може виготовляти ці високоточні, знову ж таки, умовно високоточні ракети і постійно їх відновлювати для того, щоб атакувати Україну з певною періодичністю? Чи цей потенціал буде згасати до кінця війни? Ну, зменшується, можливо, і буде, але сил зараз достатньо, я не знаю, з яких джерел, тому що вони піднімають кількість, можливо, якість знижується в цьому сенсі потенціал. Але, скажімо, і ракети, і засоби повітряного нападу, у них досить багато. Ми бачимо щодня, щодоби, яким чином це відбувається з використанням баражуючих боєприпасів, безпілотних ударних апаратів. Але компоненту ракетної при необхідності, бачите, був захід і ціль була дуже важлива вчора в Одесі. Вони застосували. Тобто можливості для цього у них є, на жаль. І треба тут продумати питання, не підраховувати, я взагалі не прибічник такого підходу, що там порахувати десь, що там зменшиться. Наприклад, ракети С-300, у них там тисячі ще, декілька тисяч. На початок було 6 тисяч, ну зараз зменшилось, але все рівно.
треба подумати на ці цифри. Тому наше завдання не стільки, ну, треба моніторити, відслідковувати за можливості ворога, але зосереджуватися на тому, щоб яким чином протистояти, яким чином знищувати, як уже в польоті, а ще краще супередженням знищувати допусків, тобто і значить, іскандерів до того, як бити по цим пусковим установкам і стратегічним, і тактичній авіації по їх аеродрому, а якщо вже полетіли, то знищувати їх нашими зенітно-ракетними комплексами і діями винищення авіації, якою все ніяк американці значить, не знімуть всі ці заборони, і щоб вона вже з'явилася. Ще можливість це була ще в минулому році, це їх політичний вибір, щоб вони там інформаційно нам тут не намагались показувати. Об'єктивна реальність – це саме от така.